Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! В операційній зоні на півдні країни противник продовжує ведення бойових дій по зайнятому рубежу оборони. Переважає тактика дистанційного вогневого впливу, артилерійських обстрілів, ракетних ударів, нових ударних угрупувань та задіяння резервів не виявлено. З важкої ствольної артилерії обстріляно вночі Зеленодольськ. Втрат цивільних критичних руйнувань інфраструктури, втрат серед місцевого населення нема. Внаслідок влучання крилатої ракети Х-22, випущеної з ворожого літака Ту-22 з напрямку тимчасово окупованого Криму, у житловому кварталі одного із сіл Одеського району Одещини сталося загорання трьох приватних будинків та присадибних будівель на загальній площі 500 квадратних метрів. За уточненими даними, легкі осколкові поранення внаслідок вибуху отримали 8 осіб, з яких одна дитина. На Миколаївщині вранці вчергове обстріляно Березниговати та Широківську громаду Баштанського району. Пошкоджено житлові будинки, зруйнований дитячий садочок, пошкоджений дитячий майданчик. Інформація щодо потерпілих уточнюється. На Херсонщині рясно лунають вибухи і обстріли. Багато сіл без електроенергії, води та газу. Почастішили випадки викрадання окупантами чоловіків. В обласному центрі захоплених банківських установок нові тимчасово господарі розгортають російські банки відділення, де планують видавати зарплатні картки всім, хто вимушений працювати на окупованих підприємствах. Також окупанти намагаються запустити роботу своєї податкової служби, щоб наповнити рашистський бюджет. В Чорному морі за штормової погоди чатують два ракетних корабля рашистів, а наші сили продовжують операцію на Зміїному. Наносять нові ураження противнику. Зафіксовано понад 10 влучань. Одно з них по черговому зенітно-гарматному ракетному комплексу «Панцер-С-1». Решта результатів дорозвідується. Ворог лютує, намагається відновити свої позиції та знайти важелі впливу на світову спільноту, на мирне населення України та на незламних захисників її незалежності. Будьте пильними і свідомими, не нехтуйте попередженням про небезпеку, дотримуйтесь інформаційної гігієни і не сповіщайте ворога про наслідки влучань та дії наших сил оборони. В єдності наша сила. Разом до перемоги!